Днями біля руськомукраїнської школи було галасно. Тут зібрались матусі і бабусі із майбутніми першокласниками в очікуванні подарунків. Дорогі наші малята, які ще сьогодні малята, але вже завтра учні руськомукраїнської загальноосвітньої школи перших двох ступенів. Я до 1 вересня ще є час, але маючи таку нагоду, я вже можу вас привітати, так як бачите, перед вами є шкільні приладдя, які обов'язкові для учня. Це є багаторічна допомога, яка приходить нам від депутата Верховної Ради Василя Васильовича Петьовка. Тяжкий чи тяжкий рюкзак? Чи не тяжкий? Тяжкий. А ти сильний? Я. Батьки руськомукраїнських школярів розповідають, вранці посильна матеріальна допомога для них сьогодні. Кажуть, особливо важко тим, хто проживає у гірській місцевості. Адже тут і так роботи ніколи не було багато. А у час пандемії ще й ту, що була, втратили. І сезонні збори ягід цьогоріч не задалися. Одним словом, важко. Дуже дорого. Звісно, в такій місцевості, як ми проживаємо, занадто дорого. Якщо з цією пандемією всі втратили роботу. Яка я хочу подякувати всім, кого нам допомагає у такий скрутний час, такої страшної пандемії коронавірусу, за таку допомогу, бо це для нас дуже велика допомога, бо ми у таких далеких тих краях, що нас дуже важко. Потрібно, дуже потрібно на даний момент. При пандемії, при такій великій кризі нашої, що ми не можемо заробити ніде, що не маємо можливості. Дуже вдячні, дуже вдячні. По-перше, лише треба з одежі лише взяти, купити. Одежа теж дуже дорого, але на даний момент костюма ще на 1 вересня до 1500 гривень теж дорого. Крім ботинків, ботинки теж 600 гривень, це лише крім того. Тобто, а це ранець дуже велика допомога для нас. Дуже дякуємо, файно. Дуже тяжко все час буйти та щось купити дитині, бо кажу, і закриті магазини, позакривають все. Кажу, якщо є фінанси, кажу, но тяжко його придбати. І класовод майбутнього 1-го Б, учні якого отримали яскраві ранці, долучилася до слів подяки за потрібні подарунки її вихованцям. Розповідає, з нетерпінням чекає зустрічі з малечею вже 1 вересня у стінах школи. Не забувають. І це вже не перший рік ми отримали подаруночки. Я бажаю всім здоров'я, вашій команді, всім-всім нашим краянам здоров'я, мирного неба. І ми всі чекаємо на 1 вересня, що у нас буде не дистанційне навчання, а ми зустрінемо, тому що живе спілкування ніхто не відміняв. У німецькій Мокрі, що на Тячівщині, плідний рік. Цьогоріч історично вперше у місцевій загальноосвітній школі відкриють два перші класи – А і Б. Освітній заклад невдовзі поповниться 29 маленькими школярами. У нас цьогоріч історично перший раз будуть два класи. У цьому селі буде А і Б, тому що 29 дітей. Це ніколи не було. У нас це навіть класи маленькі, 14 дітей, 15 дітей. Цього року йде 29. Я рахую, що це результат тої роботи, що ми йдемо правильно, в правильному напрямку. У селі проживає чимало багатодітних сімей, і якщо одну дитину відправити у школу сьогодні дорого, то що вже говорити про двох і більше. Однак батьки німецько-українських школярів спокійні, адже знають, що мають підтримку. І вже звикли до щорічної допомоги напередодні Дня знань від народного депутата України Василя Петьовки у рамках благодійної акції з роздачі шкільних ранців. Розповідають, особливо цінними є такі подарунки у цей надскладний час. І фінансово, і морально. Зараз у цій ситуації треба підтримувати одну одного, тому що дійсно і ця хвороба нас всіх поставила в незручне становище. Не тільки нас, не тільки наше село, а й всю Україну. Нам це велика підтримка. Для наших дітей, так як у нас багатодітні сім'ї, це дуже часто відчувається на нас. Ця пандемія – це особливо, цей рік дуже важкий, але, як вже перше сказала одна мати, що дуже багато на сімей таких, що три дітей. То те, що говорила, в неї 8 дітей. От як думаєте, тут само собою все сказано. Вони, тепер є сезонні, десь можна щось підзаробити, але це такий сезон. Дуже важко їм спорвати, це дуже така, чого це стараються все не перед 1 вереснем, а стараються на початку місяця, що, щоб вони не встигли купити, щоб вони вже знають, то вже так, як свято, що воно буде. А пан Микола 1 вересня матиме подвійне свято. Він відправлятиме до школи відразу двох першокласників – донечку і внука. На даний час для кого як? Складно, звісно. Ми дуже вдячні нашому нардепові. Петьовкою Василю Васильовичу, що він дбає за наших діток, допомагає постійно і нашому керівництву, директору, голові
Ми дуже дякуємо. На сам кінець директор зазначив, репетицію першого дзвоника з першокласниками вже провели. Тепер з нетерпінням чекають чергової зустрічі на День знань, яка, сподіваємось, відбудеться традиційно уже через місяць. Сьогодні у Білоцерківській ЗОШ перших-третіх ступенів подвійне свято. Хтось прощається з навчальним закладом, святкуючи випускний, а хтось до нього готується, отримуючи перші шкільні подарунки – ранці з усім необхідним канцелярським обладнанням. Ми вдячні цьому, дякуємо гарно. Думаємо, що це буде і наступні роками, тому що це дуже хороша спільна така робота. Ранці отримали 18 майбутніх школярів. По-перше, це не тільки що корисна, вона радісна, тому що діти дуже чекають, знаючи, що щорічно від депутата, народного депутата Василя Васильовича отримують такі рюкзачки. Вони дуже раді, і батьки в тому числі. І знаєте, наше село специфічне, воно в тому плані, що воно, скажімо, більшість людей виїжджає на заробітки, але в зв'язку з цими подіями, що зараз в світі сталося, з пандемією, дуже мало народу виїжджає, і це, по-перше, допомога. Ранці традиційно уже понад 10 років поспіль отримують усі майбутні школярі Рахівщини та Тячівщини. Ця акція, яку проводить Василь Васильович, дуже корисна для наших дітей, бо вони йдуть перший клас і йдуть з однаковими рюкзаками. Нету відлічень, нету, тобто зтримується баланс. Для батьків це дуже корисно, тому що їм знайти 1000-2000 гривень для дітей, особливо у кого є троє, п'ятеро і більше дітей, це дуже, так скажемо, на сьогоднішній день тяжело знайти такі гроші.